Не года триває. В Україні запрацювали пункти обігріву. За останні три дні рятувальники витягли зі снігових заметів 140 автомобілів і врятували майже 200 людей. Про це повідомив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. За його словами, для якнайшвидшої стабілізації ситуації усі служби цілодобово працюють у посиленому режимі. З метою попередження переохолодження населених пунктів розгорнуто понад 3,5 тисячі пунктів обігріву. До речі, всі адреси пунктів обігріву знаходяться як на сайтах Державної служби України з надзвичайних ситуацій, так і на сайтах обласних державних адміністрацій. Нагадаємо, за прогнозами синоптиків, протягом різдвяних свят Україна потерпатиме від морозів і снігопадів. Найсильніше засипле південні та центральні області – Одещину, Миколаївщину та Київщину. У кількох регіонах через негоду вже обмежили рух транспорту.